Вже третя квіткова барахолка за вихідні назбирала потрібну суму грошей, аби придбати обладнання для відділення анестезіології Центру матері та дитини імені професора Руднєва. Це монітор пацієнта, який використовують під час пологів, і він показує показники життєдіяльності організму матері та дитини під час пологів. І крім того, це конвекційна система обігріву пацієнта. А вона використовується під час оперативного втручання у новонароджених дітей, тому що під час хірургічної операції у них дуже сильно падає температура тіла, і це шкодить і заважає проведенню операції. Тому така система підтримує температуру у нормі. Цього разу необхідна сума – 150 тисяч гривень, але вдалося зібрати навіть більше. Остаточних результатів організатори поки не називають, підбили попередні – це 170 тисяч гривень. Стало цікаво, і як би це благотворительна акція, теж хочеться як-то, може, і собі, і другим. Ідея незмінна. Купуєш квітку, а гроші від продажу йдуть на благодійність. Такий проект втілюють біржа благодійності «Добродій», «Конкордбанк» та постачальники квітів. Останні цього разу пропонували 34 види рослин та понад 4 тисячі горщиків. Є банан, да, банани, є дійсно у нас мандаринові дерев'я, які вже з мандаринами, але вони дуже красиві. Є папоротники, настоящі ёлки, які можна посадити і на вулиці, і можна вдома теж, ну, чуть-чуть вирощувати. О, я взагалі просто обожаю цвіти, в принципі, тому я дуже люблю просто любуватися. Ну, взагалі для себе, звісно, ми купимо вдома. Обирають тюльпани на дачу і антуріум хочу купити. Поэтому посадим их весной, сейчас уже поздно. И будем любоваться красотой. Чтобы дома деньги были. Вот, присмотрела. Збір коштів та продаж квітів тривають, розкупили – не все. Горщики, які лишилися, можна досі придбати на першому поверсі банку за адресою площа Троїцька, 2. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу.